Наприкінці 2019 року до НАБУ передають справу щодо заволодіння арештованими нафтопродуктами наближеного до президента-втікача Януковича бізнесмена. Протягом 2021-2023 років, попри повномасштабне вторгнення РФ, детективи змогли відновити частину матеріалів, які нібито загубили під час попереднього слідства, провести численні слідчі дії та призначити низку експертиз. Зокрема, за результатами товарознавчої та судово-економічної експертизи, яку завершили наприкінці 2023 року, збитки держави сягнули понад 960 мільйонів гривень. Після того, як колишній топ-посадовець адміністрації президента України, один із підозрюваних у заволодінні арештованими нафтопродуктами, дізнається, що детективи НАБУ розслідують цей факт, він починає вживати низку заходів. Вони, зокрема, спрямовані на приховання його участі у злочинній організації та на розробку плану дій із відбілювання власної репутації. Колишній топ-посадовець-співорганізатор схеми зустрічається в своєму офісі з екс-керівником тендерного комітету Міноборони, який є свідком у справі щодо заволодіння арештованими нафтопродуктами, і якого викликає на допит детектив НАБУ. Під час зустрічі колишній топ-посадовець передає свідку певні документи, які мають переконати останнього надати правильні показання під час допиту. Прочитай поки дуже уважно, а це весь пакет документів. Ну, при цим цього покликати. Це твій так говориш. Даже ти, прочитай, оце. І ще чуть не читати. Обов'язково. Я зауважу. Я поспілкувався з цим. Мені можна? Мені пожалійте мене, мені хватає. Абсолютно тупої примітивної хуї. З цим йоб на цього. Не перевищайся. Я не буду з вами спілкуватися. Обов'язково це теж почитай, будь ласка, я прошу, значить, я передав людині, або ви це почитаєте, або воно нема про що говорити. Значить, пожалуйста, мені тебе шити. Я буду з тобою розмовляти, тільки питати, що таке. Забирай там мальчика, все це ще раз посмотри, походу посмотри, що йому так. Александр, вот разберись тут. Вот. А то, что ты говорил, что? Там же вопрос-то не тут. Мы нас подошли, год был стабильный, понимаешь? Это мы изначально предлагали 15-15. Мне они купили по 26. Сука, чтобы показать, что сука, б***ь. Я очень хорошо эту историю. Это просто, сука. Я помню белого дерьма, который собрал нас и бегал, что делать. Тогда они решили, что надо закрывать, потому что сначала, как папский унций, жгла документы, блин, прямо в кабинете. А после того, как позвонила этой девушке и сказала, все, я иду с повинным. И они полетели, ее хапнули, завезли в психушку, закрыли. И еще и это сам забрали все гаджеты, чтобы у нее связи с меня нет. Все чудесно. И она ж тогда, сука, публично рассказывала, что я ее заставлял покупать дороже, а она купила за 26. Тут отбилась от меня, блядь, бесстыжие, тупые твари. Згодом колишній топ-посадовець телефонує свідку та питає, чи зустрівся той з детективом. Під час розмови він нагадує свідку, що той має говорити на допиті. Аля, я пішов іде ти. Ходив туди із того хлопця, який тебе запрошував, не побачив. Ну, хорошо. Щось є хорошого поганого. Так, а що тут? Не знаю, що робити. В інтернеті я пишу, медійно. Воно не треба нічого для цього. Він медійно прожив, там ти розумієш, що якщо він ще буде медійно за це привікати внимання, то його точно кончить. Вони вже обіграли. Ти хочеш, щоб вони помилися і перейшли в наступ? Таке є. Ще раз, я тобі вже говорю, закрийте рота і пропадіть.
все самое главное, все, вони атаковали, получили результат, люди кого оцінили, не буде лихо, поки тісто називається, так? Так, і пам'ятаєш, що того ж хлопця, що ти будеш зустрічатися, що їм треба тільки я, більш ніхто. Тобто ти там чітко, да, і головне, що то, що ти сказав, що ми з тобою познайомилися через рік після тих собі. І то по питанню харчування, яке там я піднімав, десь неправильно. Давай. Колишній топ-посадовець співорганізатор схеми обговорює з наближеною особою дані експертизи щодо завданих збитків та вжиття заходів стосовно експерта, який її готував. Знаєш, я кажу, ти нікому не передавай, хай тебе буде просто. Я її у себе зітру, тебе вона є? Далі. Тебе ж телефон заходовий? А там нема чого читати, мені ще спасибо. Просто, щоб це була. Не передавай. Ні, не треба. Можеш передати тільки, хто це робив. Хорошо. Там в чому проблема, тобі звернув увагу, дивись. Я розумію, що вони завершено операцію. Ні, вони пишуть недоотриманий податок в першому реченні, а в другому реченні збиток. Можна сказати, хто визначив, що недоотриманий прибуток є збитком? Він сяде, ну не сяде, звісно, але ми його як мінімум за ці махінації зараз. Під час однієї з розмов колишній топ-посадовий співорганізатор схеми шкодує, що в Міноборони нема корупціонерів. Так. Ще раз. Мені їбили цьому в Міністерстві оборони, вони, сука, зверніть мені корупціонерів в Міністерстві оборони. Шукай ту посадову особу. Вплоть до того, що давай я включаю п'єнкову, яких там ж... Шукай. Дорогий друже, сідайте, розбирайте кейс. Треба, давайте будемо робити довідки з Міноборони на суд, що є наслідки, розумієш? Значить, смотри, скажи йому, що я давно нікого не... Я давно... Твою мать, красиво. Під час зустрічі колишнього топ-посадовця у своєму офісі з ще одним свідком у справі, цьому свідку телефонує детектив НАБУ, аби домовитись з нею про зустріч. Свідок свідомо надає детективу неправдиву інформацію про те, що перебуває на фронті, і запрошує його прибути до неї напередок. Після цього колишній топ-посадовець телефонує іншій особі та каже, що свідку, який перебуває на фронті, телефонував детектив. Давайте я вам напередку, всі свідчення вам дам. Самі до мене приїжджайте. Або я бажаю, я дуже бажаю, приїжджайте до мене. Приїжджайте до мене, ще краще беріть зброю, йдіть на фронт і вимивайте свою ганьбу кров'ю, а не виконуйте політичні замовлення. Я дуже бажаю вас побачити, я вам дам точку. Я дуже бажаю. Місто, приїжджайте до мене, я дуже бажаю. Ти кого ти так тракала? Ти кого з них? Паливо. Свідку мене запрошу. Це порадовує. А що ти думаєш, я так возбудилась? Пиши. Це по-ній справі мене будуть розжовувати. Чуєш? Це був підозру мені готує. Ага. Хто це був? Я після ще не був. Пиши прямо зараз. Що? Пост пиши. Попередньо це все напиши. Все сложили. Це підозру мені готує. Телефон його визвали. Це вже такі б***та. Дай телефон, я пробив просто. Чесно. А як ти пробив? Ти програму ще. Ну, ты там, да?
Ну, ждите. Чтобы вы понимали, тільки що все стало на свої місця. Я не пишу, я не знаю, що мені писати. Про правокурсника писати не хочу. Ну, треба зрозуміти, що мені писати. Що ти, робити з фронта? Приїхати на світ. Що ти мене так робиш? Ти просто не пішли на бути, я була впевнена, що він захоче... що він захоче запитати... про поточок справи прокурорські комунікати, і він тебе почав мучити по питанню 2014 року, Павла Курченка. Це погана я історія. Це не звучить, це взагалі не звучить. Тому що вся країна, вибач мене, але знає, що вкрали Павла Курченка. Вони чому цю тему тягають? Вона красиво звучить. Це треба не так подавати. А ви знаєте, саме смішне, що це почалось вчора, причому, знаєте, отак от з усіх щілин, знаєте, поперло. Але буквально годину назад подзвонили у фронту, дзвонила, їй подзвонили з НАБУ, детектив, він явно завербований, і почав вимагати терміново прибути, дати покази по Павлу Курченка, за 14 рік. Ну, десь приблизно зовсім. Так, ну воно все, воно влягає в цю концепцію, тому що їм не дуже зручно блокувати. Колишній топ-посадовець співорганізатор схеми повідомляє співрозмовнику про готовність розпочати медійну атаку на Національне бюро. В даний момент це нормально, ну це все. Понятно, а там вже повиття хай. Коротше, не хвилюйся, все буде хорошо. Це, добре. Це вони, сука, бісяться. Я? Да. Ні, хвилину. Ти будеш ти викидати в момент... Добре, коли ти просто... дякую. Тобі тому тікають фаналі. Ти не тільки це будеш викидати, ти особисто ти будеш цього читати парламент. Він просто не знає. Що мене це ще злочином робити. Я розумію, що мого Друже, ти знаєш, що я добре всіх люблю. І вони цим користуються. Але вони теж знають, що я добре, і я їх люблю. І вони стараються убезпечити себе від мого гніву. Тому що я буваю добре, буваю не добре. Давай вперед. Кримуй. Я не хотів би цим деталі, я така не зустріч. Міг спецльодом додати. Я зараз повинна вирішити хоча б... Дивіться, ти зараз цілий не тримаєшся підписаним, зареєстрованим, внесеним туди. Все запобіжник. Все запобіжник. Більше того, вони якимось хитрим чином переклали це на дебілу в НАБУ. Я вже подзвонив в НАБУ і сказав, що пацани, це для вас буде просто катастрофа. Колишній топ-посадовець співорганізатор схеми дає вказівку наближеній особі підготувати лист на Вищий антикорупційний суд із наклепом на Національне бюро. Не диктують за цим письмо на вас, вже на базі тих писем, що нам до цього невідомо, що завербовані співробітники НАБУ ФСБ готують провокації проти мене як голови комітету з метою зірвання. Прошу взяти до відома і не приймати участь в цій операції Російської Федерації на території України. Під час обшуку в офісному приміщенні колишнього топ-посадовця знайдено документ, що починається з фрази «основний вектор діяльності», в якому, зокрема, наведені пропозиції щодо медійної атаки на НАБУ з набором заготовлених дій та тез. Слідством також зафіксовані розмови топ-посадовця з представниками ЗМІ, під час яких він обговорював можливий медійний вплив на НАБУ. 12 лютого 2024 року НАБУ і САП спільно з СБУ викрили злочинну організацію та повідомили про підозру у заволодіння арештованими нафтопродуктами двом її співорганізаторам – колишньому топ-посадовцю адміністрації президента України та підприємцю, а також ще чотирьом учасникам. Досудове розслідування триває.